Скользко, йо. А таким трюком Ярик відкриває сьогоднішній відос. Зараз у нього добере, давай. Оп. Хорош. А я сьогодні не катаюсь, бо я вчора розложився. Короче, я вчора з нульованики розложився. І все. І все, і впав на руку дуже сильно, із-за того, що руль не вивернув. Робив я нульованики з тієї малої тумби. Ну і все, і що, і все, там ну розложився. Ти нормально тройку зняв, чи так? Ну я ту тройку не зняв, я себе знімав, як я говорю. Ну давай перероби ще. Давай перероблю, давай. Давай. Задні. Та нормальна тройка, не гони. Ти що за фігню? Ні, ну це ти запорол, звісно. Та тут нога не відлетіла. Ні, ну ти запорол, ти з фейки не вийшов. Да, фейки не. Должен був сьогодні бути трак, оці книжечки, але все пішло не по плану. Фейка зі фейки. Та й вийди з фейки. О, давай! Та хай буде, я защитую, хай буде. Я тут на колежі буду сходити, обідно самому. Та таке, нормально, хорош. Ви то ще стояли, блін? Короб, коли нове відео на BMX? На фільмі BMX? От, уже знімаємо нове відео. Ти його вже дивишся. Клас! Ти вже в головній бар в Фотері попробувати. Бар в Фотері? О, давай, це вже цікаво. Винос Animal. Animal Jump. Animal Jump, тим більше. Фронтлоад, надо сказати, що це дуже важливо. Рама Кінг. Кінг, яка Кінг? Та Галіма, на Храмолюб день. Кінг, Рама Кінг, Галіма на Храмолюб день. Вілка Пластикова, Кенч. Так, вілка Кенч, я понял. Все, так, все, тепер йди домой спати. На голову трюху. Ну це було жорстко. Це було жорстко, але ми були жорсткі. Ауф! Мудра фраза. Вона просто якби я зловив, я просто криво пішов. Хоча там віп в книжечці. Давай, ти добереш. Зараз я віп. Відосі зі своїм трюком. Да, ти будеш відосі зі своїм трюком. Короче. Ага. Ладно, не буду поки що. Тобі треба віп учити на флейбоксі. Да. Бо з подката це не то. Це так тільки денчик може. Збройника могло. Ні, ну все одно, лучше з виліта учи, коли у тебе времени тіба багато. Ну, да. Я яка сам не вмію, ну... Розлетіть і перебирати руль руками. Та який руль? А не отак кидати, як сі беймер. Ні, я нормально. Ой, вообще-то це ви саме катери так кидаєте, а ми беймері сідло зажимаємо і нормально ведемо. Нормально. О, так... А, ти не докрутив. Та, ти все чітко зробив, але ти не докрутив. Ой, я розібався. Тобі фігня залишається, давай. Що з нас зробити? Якийсь бар в Котері буде. Ти тупо будеш катиш номер 2, бо катиш теж робив бар в Котері на контесті. Ну, да. Кстати, забавний факт. Катиш взяв перше місце на контесті, а вчора він приїхав сюди і я його виграв в байк. Ні, ну, на його отмазка те, що він 2 місяці не катався, ну, це все-таки. Боже, ну да, це тож. BMX Family, ми повинні уважати. Давай. Да, BMX Family, Bike Stuff Family, SBR Family. Bike Stuff. Осьминожки. Ладно, надо все равно на клонке, а там попробувати, типа, вылезти. На клонке? Ну, можеш сразу в Котері, бо Катя ж казав, що в Котері легше. Легше, але вирішили. Кстати, я вчора відзняв конфлікт, не конфлікт, ситуацію з Яже батей. Я вчора зняв ситуацію з Яже батей, так і у нас скейт-парк може проходити майже кожного дня. І зараз я вставлю, і ви побачите цей діалог. Тут здесь такого, ні.
Молодцы, там кто там добился. Не знаю, я просто что, мне страшно, что пытаются. Мне тоже страшно. И у меня, видите, номер велосипеда 12 килограмм. Мы прыгаем на трамплине, и они могут случайно подлезть под колеса. Вы не представляете, как каждый раз я рискую. Меня посадят, вы засудите там туда-сюда, но просто что это не вариант. Я переживаю за детей, серьезно. Это нормально. Ну, то есть, я вот за это говорю, что то есть как бы. Я своему ребенку сказал, что он съезжает. Стой, вот, не сходит. Здесь вот парень в велике катается, выполняет свой трюк. Я ему сказал, ты там не ездишь. Все, он там не ездит. То есть я ему сделал ограничение. Он не съезжает вот здесь, где на деках катаются на эти. Не, ну то есть вот насчет того, что ругаться, он давай. Его не учит, но просто как бы, окей, ну хорошо. Типа, тут же взрослые ребята, но мы тоже по-своему говорим сленг туда-сюда, то есть, ну, да, просто что так получилось, что мы рядом с детской площадкой, и они все это слышат, вы думаете, ну, кому-то от этого лучше? Молодой человек тут, мне, сухмылочка, я могу повторить эти маты, то есть ему даже не стыдно, что ты на ну, то есть он молодой, от меня 21, я вас понимаю, вы меня можете понять, но, так, типа, может... Как бы, вот, я ездил в другие города, и вот, допустим, в Кременчуге, вот у них тоже там есть пару скейт-парков, но там, вот, ну, у нас просто все это новое, и дети не адаптированы к этому. Мы сюда приходят с детскими колясками, блядь, вы считаете это нормально? Ну, мы прыгаем на трамплине, а тут, ну, детская коляска катается, ну, это не вариант. Вот сейчас на факт. Ну, просто что, вот, люди не понимают, что мы, занимаясь этим, можем быть угрожены. Если самокаты летают, скейт-парки. Сейчас. Ну не важно, кто там с колясками, с подраковками. Сейчас конкретно ситуация. Я пришел, увидел. Я ж постоял, посмотрел. Так, пацаны летают здесь на великах, здесь трюки, на ту горку трюки, на вот этой катаются. Все. Я ребенка отправил на эту горочку мелкую, которую считается самая тут покатная, правильно? Отправил ребенка на эту горочку, и он там катается. Давайте выселим мышку, там пускай по асфальту катается. Тогда зачем нам этот скейт-парк? Не, ну есть парковки. Если вы хотите на ровном месте кататься, если парковки. Если бы мы хотели на ровном месте кататься, мы бы катались где-то по городу. Ну, просто это... Это скейт-парк. Просто это для детей? Это немного... Нет, это не... Погуглите в интернете, серьезно. Возрастные ограничения площадка, есть? Ну, как минимум 10-12 лет. Что такое сказал? Погуглите в интернете, вам все там... А серьезно, ну, а таким детям от, ну, нельзя тут находиться. От, ну, вот 7-8. Серьезно. А тут мы типа ничего не, ну, как ну, бы, причем, ну, вы притом. Как родители должны беспокоиться. Как родители, я беспокоюсь. Как родители, я бы его не отпустил, потому что, ну, я знаю, что это такое, что велосипед может вылететь с рампы, его радиус падения 5 метров, вы понимаете, что может быть с ребенком, да, и все? А вот вы, как родитель, подумайте о них сейчас, чем потом. Все, давай, ще трошки осталось. Да. Ти а щас добереш. Давай брати, брат, тоді я вже, якщо навчусь нормально, буду нормально робити. Це то, що мені, типу, очково. Давай, ти поки молодий, тобі не страшно. Ну, ти щас... падати можна. Да, ти щас на уверених візьмеш і зробиш, і все, давай. Моя нога злетіла нафіг. Це я дуже ходив до фіга, взяв просто. Та ні, там ходив нормально було вроді. Ти все хорошо робиш, тільки що з тебе велик вилітає, я не знаю чого. Та щас, просто треба, я якось через дванадцять ділянь, треба підлетіти, взяти і уїхати, типу, туди. Ні, ну якби я його тут робив, то я би точно розложився, якби закрутив. А ти робив ще парку там? Тільки на дьортах і то там було, ну до хотера під'їхав і зробив. Я теж так робив, у Харкові так теж робив. Так. Під'їхав на квотер, кинув і все, типа зробив. Ну це там такі бар, звісно. Та матож, я теж так і табаган, я помню, так робив щось. Кстати, тоді нормально я пробував. Ох, давай це мій ноу-хенд тобі, я знаю, ти ноу-хенд хорошо вмієш на книжці. Я спуня давно не діла взагалі. Ну, зараз спробую. Ну, давай. На книжці, давай, я сніму. Кстати, нормальний був. Ярик робить контент. Це я зараз з братцями. Там, кстати, нормальний був. Да, там більш-менш був хороший. Тоді, блін, взагалі ідеально, повні вечора взяла. То за ці пару хвилин нападав все більше, ніж я за весь рік. Просто маленький, мені падать. То ще я пробую трюки, ще потішені. Ну так, то поки ти ще молодий і дурний, то тобі вже пофігу, що там барспін, ти лиф, плеєр. Я в нього візьму фрік буду катати. Буду фліп на хайті делати. Оце на фріку я хотів, типу, але я просто розумію, що мені не буде контролю. Я просто брав у цього
Як його звати, боже? Як його звати? Блін, забув прикинь. А який у нього велик, скажи? Знаєш, що велик фрікостеркуль старий, щоб там щось з ним? Даніл. Даня, о, короче. У нього тут бров. Я ж забув, що я на як бровся, короче. Що на ноухенду брати. Давай, добирай ноухенду. Ти зробиш, ти хорошо його робиш. Ти його робиш як пташка, як птічка летиш. Давай, давай, давай. Бля, ні, щас збив, треба спробуй. Ні, час було вроді норм. А? Ще раз. Ну можеш переробити. О, так давай, що ти тормозиш? Просто руку другу постав, все, вже все чітко. О, давай, добирай, добирай. Ти нормально заїжджаєш? Да, ти нормально заїжджаєш, уже близько. Сейчас отлично было, так и что ты ногу исправил? Я не знаю, оно переболит, там шок. Давай. Давай, давай, добирай. Я травничку взял сейчас. Да, это не зима. Це було б ще класно. Було б класно. Ну ти вже хорошо заїжджаєш, ти крутиш. Це арбульчика бахнуть. Да, тут і без редбульчика можна. Таня, зараз увезем, зараз все буде. Оце воно вже. Оце був хороший. Влад каже, я не бачу, давай ще раз, Ярик. За метол, я як зняв, ще за металом там стою, взагалі нормально. Що, ще раз будеш робити? Звісно. Тому що Владик не бачив. Ну, я зараз оператор, блін. Стабільне діло, і зараз це зроблю. Сатана. Я загадую. Я Ярик зробив трьоху, голову почесав, під'їхав до котера, зробив бар. Дріфт фонд. Чув, ти його там пробуй в калюжу не заїжджати. Ти заїжджаєш в калюжу і тебе унесло. Давай, добирай. Така трюха нормальна була. Да, оце вже тройки хорошо йдуть, а бар ти не заходить. Я, кстати, хотів, поняв, що може зараз нормально буде. Хочу отсюда запрыгнути сюди. І туди в склад-бар. Ого. Я трюху туди делав, я не знаю, чи ти бачив. Я ще тоді увісь нам нормально. А ми коли в байки грали, ти нам хотів загадувати, але не загадав. Я не загадав, що там щось людей було дофіга, я так не приїхав. Ну нормально. Він не зняв свого разу, бо я, короче, на мене, але я так жорстко увіз. Вообще, а так на заднім прям. Маєш трюха не в два така? Ну, так. Ти мене зможеш так близько, а чудно? Ні, у тебе видно. У мене в задню, вона я так... Ну, на скот задню, так як даєш. На цьому. Давай лінію добирай. Давай добирай лінію, потім все, я ще тройку сніму. Давай, барак. Давай попозже. Ти за того рончика сьогодні, я б не вжила, але ти знаєш, як я крутив, а да, ти крутиш так. Ні, ну лінію зробив, хорошо. Где котер? Где котер? Ти так усіх знімав. Так? Так. Так, в парку трохи побільшало людей, але стало трошки більше. Приїхав Нейзер. Оп. Парк оживився. Давай,
Це кінець нашого відео символ BMX Ride. Короб не почистив зуби. Всім пока. Я почистив зуби.